Скоттіш Фолда або шотландського капловухого ви ні з ким не сплутаєте, адже у цього котика особлива зовнішність. Його вушка ніби прилипли до голови. Через таку унікальну рису одні вважають шотландця красунчиком, іншим же він абсолютно не до вподоби. Варто також відзначити голос Скоттіш Фолда. Він незвичний, відрізняється від звичайного муркотіння, трохи скрипучий. Ще одна особливість цієї породи – вміння стояти на задніх лапах без особливого зусилля. На це кіт здатний тільки тоді, коли його щось зацікавило. Скоттіш Фолд полюбляє спати на спині. Це виглядає дуже зворушливо. Ще він грайливий, ручний, іноді полюбляє дивитись телевізор. До слова, тваринка цієї породи і сама з'являлась на екрані. У мультфільмі «Карлсон повернувся» кішка Фрекенбок на прізвисько Матильда була саме шотландкою.